Selam алейкум, хайырлы акшамлар. Сайгылатер телеканалының телесерджілері Prime программасына сейретесіңіз. Сізлер үшін мен Гүлсум Халилова чалышам ве невбеттеки бір саат бұл студияда яйынымызға қошылажақ мұсафирлерінен біз берабер сонки актуаль меселеріні лаф етежекміз ве сізлерге Украинада олған бетенлеріні Русия-Украина женки арасында ке демек сонки кетішат вазиетіні ве бір чоғдегер меселеріні аңлатмаға тырышажақмыз. Сізде біздің яйынымызға қошылыңыз. Лütfen o'zingizning fikrlaringizni, savollaringizni, g'oyalaringizni bizni YouTube sayfamizdan seyretsangiz, anda yanında böyle izohlar yerinde yaza bilesiniz ve savollaringizni hatta seslendire bilesiniz. Biz de elimizden kelgence onlarga cevap verecekmiz. Böylece bir-birimiz arasında olan bağını biz joymayacakmız. Sevgili arkadaşlar, bugün elbette ki biz yayınımızda müzakere edeceğimiz meraklı ve sonki aktual meseleler sırasında bu Ukrayna'ga Amerika Dışişleri Naziri Антони Блинкен'nin kelmesi oldu ve bugün işke bizim yolumuz biraz uzadı. Çünkü Kiev'de böyle bir resmi ziyaret gerçekleştirilgen vakit trafik çok böyle zor olay ve hakikaten bir yerden diğer yerge ketecek olsan 1,5-2 saat beklemek mecburiyetindesin probkalarda. Neden? Çünkü Blinken kelgen. Ben de sabah yolda ketkende düşündüm galiba bunda birisi kene keldi. Bu sebepten trafik meydanға келді. Қатенде Антони Блинкен бүгін Украина президенті Владимир Зеленский ile көрішкен. Соңра Украина Dışişleri Naziri Dmytro Kuleba ile beraberlikte көрішіп, farklı demek meselelerini müzakere etkenler ve bu meseleler sırasında elbette ki Ukrayna'ga devam ettirilecek destek, Ukrayna'ga keleyatkan harbi tecizat ve Ukrayna prezidenti Zelenskiy öz tarafından Ukrayna'nın ihtiyacı olgan silahlar hakkında aytıp geçti ve hususan Kharkiv vilayetini işgalcilerden korçalamak için en azından da iki Patriot sistemlerine Ukrayna'nın ihtiyacı olganını aytıp geçti sayılar arkadaşlar ve bu gibi meselelerini biz yayınımız devamında bugün laf edeceğimiz ve bugünkü yayınımız Ukrayna tilinde olacak çünkü koşulacak misafirlerimiz bu Ukrayna mütehassıslarıdır ve biz elbette ki daha çok halkara meseleler etrafında laf etmeye planlaştırdık. O sebepten yayınımız meraklı ve faydalı ve bilgilendirici olacağına umut ettim. O sebepten Ukrayna tiline geçmeyi isteyim. Вітаємо в ефірі телеканалу АТР. Ви дивитесь інформаційно-аналітичну програму Prime. Для вас працюю я, Гульсум Халилова. І сьогодні протягом цієї години ми будемо говорити про найактуальніші події, які відбуваються сьогодні в російсько-українській війні. Звичайно, про міжнародну підтримку та візит держсекретаря США Ентоні Блінкена в Україну. І я вже рада привітати гостя, який приєднується до нашого ефіру. Це Микола Волківський, експерт-міжнародник, президент Першого міжнародного фонду розвитку України. Пане Миколе, вітаю вас. Салям алейкум. Алейкум ассалам, щиро вітаю. Так, ну, мы ж неспроста «Селям алейкум, алейкум селям» говорим, потому что я так розумію, що ви зараз в Катарі, так, і ви на Міжнародному економічному форумі, якщо я не помиляюсь, включаєтесь в наш ефір. Розкажіть, будь ласка, що там сьогодні відбувається, чи є представники України там? Перш за все хочу сказати, що дійсно, що в Катарі, на мою думку, відбувається Всесвітній економічний форум в Давосі, але для Близького Сходу. Тому що дійсно по рівню підготовки і рівню присутності світових лідерів на цій платформі говорить лише про те, що найвищою точкою зору, з точки зору таких подібних заходів, є тільки Давос в Швейцарії. Зрозуміло, що головні теми для обговорення залишається проблематика на Близькому Сході, конфлікти, які відбуваються на цій території, але зрештою частково дискусії також торкаються України. Якраз таки під час відкриття в одній з перших платформ, які відбувалися сьогодні, в дискусійному форматі виступав президент Польщі Анджей Дуда, виступав президент Малайзії, також ми почули слова підтримки і від прем'єр-міністра, міністра закордонних справ Катару, тому зрозуміло, що на найвищому рівні Україна не представлена, але зрештою зрозуміло, що теми для обговорення, які торкаються України, вони тут є. Зрозуміло також, що може очікувати, що завтра дуже багато дискусій, також які можуть
обговорюватися навколо України. Насамперед, це буде перша офіційна поява новообраного президента Індонезії Прабоно Собіярто в рамках такого формату колишнього міністра оборони. Я думаю, що також тут тема буде для обговорення і частково буде торкатися війни в Україні. Що стосується взагалі підходу бізнесу, а також представників всесвітніх компаній, то вони так чи інакше, чи в кулуарних обговореннях, дискусіях висловлюють підтримку Україні. Ну і можу сказати, що цей захід вже проводиться в третій раз. Перше це було напередодні проведення чемпіонату світу з футболу. Якраз таки Майкл Блумберг спільно з еміром Катару започаткували цю ідею. Я думаю, що вона надалі буде гарно імплементуватися, і зрозуміло, якщо була б більша присутність офіційних делегацій з України, це якщо б покращило наше становище, зокрема присутність в цьому форматі, а також взагалі в форматі Україна-Катара і також Близький Схід. Пане Микола, скажіть, будь ласка, а ось для України наскільки і чому важливо мати стратегічні взаємовідносини з цими країнами, з країнами мусульманського світу? Що це нам дає? І ми ж знаємо, що, на жаль, ми з цими країнами не дуже багато працювали в силу різноманітних причин, але все ж таки, наскільки це для нас важливо, наскільки стратегічне значення це може для нас мати? Найголовніше – це пройти переосмислення взагалі тої геополітики, зовнішньополітичної парадигми, яка існувала в Україні впродовж останніх років, а також напередодні повномасштабного вторгнення. І зрозуміло, що вектор зближення з країнами Близького Сходу доволі важливий взагалі, не тільки для України, а також для стабілізації взагалі всієї ситуації в регіоні, також в Україні. І важливо також мати і розуміти, що на відміну від Російської Федерації, яка впродовж останніх років намагалася знаходити в цих країнах глобального партнера, зробити альтернативний варіант, також щоб Україна стала цим партнером. Зрозуміло, що цей варіант вже так чи інакше зараз більш ми бачимо конкретно на прикладі країн Африки, де відкриваються нові посольства, де Україна показує свою присутність, відкриваючи дипломатичні представництва. Так само і тут доволі важливо з країнами мусульманськими країнами. Ми бачимо, що якраз таки на рівні формули миру Зеленського ми пам'ятаємо, що друга зустріч, яка відбувалася після Копенгагену в серпні 2023 року, і вона відбувалася в Джиді. Ми пам'ятаємо, що за підтримкою наслідного принца Мухаммеда бін Салмана була розроблена також модель можливих будь-яких перемовин з Російською Федерацією, а також була надана платформа. Ми пам'ятаємо під час інших заходів, які також підтримувалися країнами мусульманського світу. Тому доволі важливо зрозуміти цей контекст, якщо я кажу, що якщо буде присутність на таких заходах, які проводяться глобально, і де запрошується дуже багато країн світу, офіційно, що делегації, чи Україна буде присутня офіційно, це доволі великий буде прогресивний крок. І ми бачимо, що Україна це активно зараз і робить, але якщо це буде ще більш збільшено, в цьому відсотковому еквіваленті, це додасть ще більш такий позитивний крок до всієї геополітики, яку Україна проводить. Також під час війни, і побачимо вже після перемоги. Ну і наскільки я розумію, Катар – це ж країна велика, експортер нафти, якщо я не помиляюсь, і країна-представник ОПЕК+. І, як на мене, відносини з цією країною, покращувати з цією країною з геополітичної точки зору, зокрема з точки зору експорту нафти і можливої диверсифікації європейських країн та позбавлення від цього російського газу і нафти, було б дуже для нас правильним, важливим і стратегічно важливим. Абсолютно вірно. І зрозуміло, що також, якщо з боку Катару буде відповідна політика, і зрозуміло, що ідея чи те зближення, яке існувало, зрозуміло, що на форматі співпраці ОПЕК і інше, в минулому з Російської Федерації, зараз потрібно зрозуміти, що якраз таки ці альтернативні варіанти, вони доволі зрозумілі, вони можуть реалізовуватися. Якщо брати до уваги, наприклад, минулого року, я теж був присутній на цьому заході, на Катарському економічному форумі, який теж проводився в травні, то теж тема України
піднімалася, і ми пам'ятаємо, що виступали і різні представники різних країн, і президентів. І я також намагався спілкуватися навіть з країнами Латинської Америки в кулуарно. Вся ця підтримка існувала в рамках навіть формату Меркосур в Латинській Америці і інше. Тому дійсно так. Ці вектори, цю підготовку залишимо на Міністерство закордонних справ і Офіс президента, але я думаю, що доволі важливо ще раз більш звернути увагу на співпрацю з цими країнами, зокрема, і також, щоб побачити якусь альтернативну модель цієї вдалої співпраці вже найближчі роки. Угу. Пане Миколо, таке ще журналістське крамольне запитання щодо підтримки України Ізраїлю. І ми знаємо, що дуже велику бурю емоцій визвала заява президента України щодо підтримки Ізраїлю, особливо з ізраїльсько-палестинським конфліктом. І ми побачили, як і Туреччина, і дуже багато мусульманських країн дійсно обурились цим заявам. Чи відчуваєте ви якийсь негатив з цього приводу там? Я думаю, що якраз таки цей формат, на відміну від того, що можна було собі уявити, він непомітний взагалі. Якраз таки тема намагається уникати теми обговорення цього питання на сьогоднішньому заході. Я зрозуміло, це декілька причин. Це зрозуміло. Дуже велика кількість тут представників бізнесу, а також представників політичного естеблішменту не тільки там країн Близького Сходу, а також взагалі всього світу. Тут присутні і головні представники там передвиборчих кампаній, там, наприклад, Барака Обами, зараз які спонсорують підтримку там і Байдена, і тобто є і інші представники, тобто доволі так різноманітна кількість там делегатів, взагалі, яка представлена в даному форматі. Але я думаю, що це лише початок, закінчується перший день, форум заплановано впродовж наступних ще 2 днів. Я думаю, можливо, ця тема буде підніматися. Але стосовно заяв, які лунають там з вуст президента України, якраз такі, які так чи інакше торкаються проблематики і взагалі того, що відбувалося на території Гази після 7 жовтня минулого року, якраз таки це непомітно і ці теми не піднімаються. Але я ж кажу, що наступні 2 дні можуть все змінити. Останнє запитання. Чи можемо ми казати про те, що ви кажете, що були на цьому форумі і в минулому році, і зараз? І чи можемо ми казати про те, що підтримка з боку країн Близького Сходу, вона зростає до України? Чи ні? Чи навпаки вони зближуються з Російською Федерацією? Я думаю, що тут конкретно можна брати приклади голосування цих країн в резолюціях, які так чи інакше торкаються України ООН, і ті країни, які in favor, позитивно голосують підтримку цих резолюцій, і якраз таки можна бачити успіхи нашої української дипломатії. Від цього потрібно відштовхуватися. Як країна себе позиціонує в глобальній світовій дипломатії, і так чи інакше, як вона голосує за ті речі, які важливі для нашої держави, і так можна оцінювати результати там певної діяльності чи Російської Федерації з цими країнами, чи як Україна взаємодіє і намагається побудувати план геополітичної співпраці з теж самими країнами. Це є конкретна модель, і по якій можна прочитати, на якому стані двосторонніх відносин ми знаходимося з тієї чи іншої країни. І ще хотіла з вами проговорити інші новини. Сьогодні в Україну приїхав держсекретар США Ентоні Блінкен. Президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з ним наголосив, що для захисту Харкової області необхідно 2 додаткові зенітно-ракетні комплекси «Петріот». Зеленський вказав, що протиповітряна оборона – це найбільший дефіцит і найбільша проблема. Своєю чергою Блінкен назвав, що наразі Україна переживає важкі часи, але узгоджена у США допомога зараз перебуває в дорозі, а деякі засоби для оборони ще будуть доставлені. Держсекретар США переконаний, що ця перемога і допомога матиме вирішальне значення для боротьби України проти російської агресії, що триває. Чи наскільки був цей візит очікуваний, чи він просто технічний, або ми після цього візиту, а можливо це якийсь там меседж Путіну після його інаугурації кадрових змін в Російської Федерації, чи можливо це просто такий технічний візит і нічого такого це не означає?
Я би хотів сказати, що якраз таки остання зустріч між Ентоні Блінкеном і Дмитром Кулебою відбулася 17 квітня в форматі G7, якраз таки на міністерській зустрічі міністрів закордонних справ. І під час своєї підсумкової прес-конференції, яка відбувалася 19 квітня на острові Капрі, і вже було заплановано, вже тоді було зрозуміло по тій риториці, які Блінкен висловлював підтримки України і говорив за один день до фінального голосування пакетного рішення по Україні, що цей візит можливий. З точки зору дипломатії, я би намалював таку модель, що це був вирішальний візит перед початком саміту, який буде в липні відбуватися в Вашингтоні НАТО. Також, я думаю, обговорювали модель, і так це вже зрозуміло, що Зеленського запросили на саміт G7, який буде відбуватися в Фасано 13-14 червня в Італії, де до країн Великої Сімки, до G7 була також долучена запрошена країна, як Україна. Ну, я думаю, що також так чи інакше обговорювалися взагалі формат участі Сполучених Штатів в формулі миру, який буде в Бургерштоці проводитися в Швейцарії 15-16 червня вже теж цього року. Я думаю, це було ось такий проміжна зустріч, проміжний візит державного секретаря Сполучених Штатів напередодні цих трьох важливих зустрічей, де буде офіційно вже заявлена присутність і в одному форматі президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, також президента України Володимира Зеленського. Ну, якщо казати про цей форум миру, який відбудеться в червні 15-16, сьогодні Зеленський сказав Блінкену про те, що для України дуже важлива участь президента США Джозефа Байдена на цьому саміті. Які ваші очікування від цього саміту? На кого нам там чекати? Чи, можливо, там буде Байден? І на якому рівні можуть бути представлені президенти тих чи інших країн, якщо все ж таки все відбудеться так, як плануємо ми? На що очікувати? Ну, саміт миру, що це означає? Це буде якесь узгодження, досягнення миру в Україні чи щось інше? Перш за все, я хочу сказати, що доволі вдало вибрано дату і місце проведення цього заходу, тому що логістично не потрібно буде країнам, які заокеанським, які знаходяться далеко, наприклад, такі як там Канада, Сполучені Штати чи інші, які будуть вже на той час перебувати з офіційними візитами в Італії, тому що Італія цьогоріч приймає саміт Великої Сімки, і від Фасано, наприклад, де цей саміт, це недалеко від Барі, буде проводитися за 2 дні, відкриється до початку саміту в Бургерштоці, до Бургерштоку приблизно десь 600 кілометрів. Я думаю, з точки зору логістики і взагалі до того, як лідери Великої Сімки завітають на саміт миру, це буде доволі просто, як мінімум той контекст, що потрібно буде долати ще раз відстань, щоб взяти участь в цьому в рамках проведення саміту миру, це вже покращить, наприклад, полегшить участь певних учасників. Зрозуміло, що Україна зараз намагається долучити до цього формату все більше країн, зокрема тих країн, з якими також не було впродовж останніх років тісної співпраці, це зрозуміло. Якщо взяти кількісно, давайте порахуємо, що якщо в певному форматі на рівні радників з національної безпеки, ми пам'ятаємо, під час формули миру, після представлення її на саміті G7 в Хірошімі в серпні минулого року, першій зустрічі в Копенгагені було там відповідно, я не пам'ятаю, близько 20 країн. Потім в Джиді кількість цих країн збільшилась вдвічі. Ми пам'ятаємо наступний саміт, який вже проводився в жовтні на Мальті. Це третій був, майже остання зустріч цього формату. І не забуваємо, що остання якраз таки зустріч в Швейцарії і відбувалася. Це за один день до офіційного початку Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Тоді вже до Україні вдалося досягти цієї цифри. Здається, близько 80 країн взяло участь в роботі даного формату. І якраз таки тоді вже Ігнаціо Касіс, міністр закордонних справ Швейцарської конфедерації, заявив, що в найближчому часі, це вже ми знаємо конкретну дату, ця зустріч відбудеться в Швейцарії. Як буде цей формат працювати, ми точно не можемо сказати. Але зрозуміло, що
подібна досвід в Швейцарії вже є. Не варто забувати формат співпраці Російська Федерація, Сполучені Штати. Якраз таки перша зустріч Віллі Лагранж 17 червня 2021 року між Байденом і Путіним відбувалася якраз таки в Женеві в Швейцарії. І цей формат він надалі активно працював ще до початку повномасштабного вторгнення. Зустрічі лідерів і представників двох країн відбувалися в форматі Швейцарії. Тому цей досвід цієї країни проведення вже є. Зрозуміло, що надалі доволі важливо. Вибачте, будь ласка, я перебила. Просто мені цікаво, що там лідери можуть обговорювати таке, що, наприклад, Зеленський не може обговорювати з цими лідерами там по телефону, чи коли вони приїжджають в Україну, чи коли він зустрічається з ними в рамках його візиту в ту чи іншу країну, чи в рамках, я не знаю, там Організації Об'єднаних Націй і так далі. Та? Тобто, я не обіцінюю цей саміт і цю ініціативу, але все ж таки я просто хочу розуміти, навіщо і що це нам дасть. Зрозуміло, що підготовка на доволі довго йшла. Від першої заяви про цей саміт в Хіросімі до травня буде якраз таки 1 рік і 1 місяць, тобто коли взагалі ця ідея існувала. І побудова тієї хронології, чи так званої етапів завершення війни в Україні, чи за рахунок дипломатії, тобто головна ідея взагалі цього заходу і була. І зрозуміло, що на відміну від тих форматів ООН, чи форматів G7, чи G20, де Україна так чи інакше, як запрошена країна, бере участь, все одно це буде альтернативна платформа. Я думаю, що побудова цієї єдиної конкретної стратегії закінчення війни в Україні, чи як мінімум закінчення війни, чи побудова якогось альтернативного варіанту для мирних переговорів з Російською Федерацією, якщо вони взагалі будуть можливі, це є головна ідея цього заходу. Я думаю, що кожна країна буде представляти ці ідеї, які були розроблені під час 4 зустрічей до цього. І я сподіваюся, що ми зможемо досягнути певних результатів. Зрозуміло, що деякі країни, зокрема Швейцарія і інші, робили акцент на те, що потрібно звернути увагу, щоб Російська Федерація брала участь в розробленні, навіть не в розробленні, а взагалі в цій платформі. Але зрозуміло, що на даній геополітичній перспективі і будь-яка співпраця пряма з державою-терористкою доволі складна. Але пам'ятаємо, що останні прямі переговори між Україною і Російською Федерацією якраз таки відбувалися під чіткою і підтримкою якраз таки Туреччини. І пам'ятаємо, що останні ці зустрічі якраз таки відбувалися в квітні 2022 року, коли Мевлют Чавушоглу організовував форум дипломатії в Анталії. Якраз таки в тому форматі останні ми зустрічалися, коли Кулеба, Лавров за підтримки Ердогана і Мевлюта Чавушоглу провели останні прямі переговори. Від цього часу пройшло вже більше 2 років, і ми ніколи більше не поверталися до прямих переговорів держави-терористської Російської Федерації. Лише 1 раз ще був так званий зеркальний договір між Туреччиною, ООН, Україною і Російською Федерацією, який був підписаний якраз таки в Туреччині в липні 2022 року, який такий називався «Зернова угода». Але він вже не працює, і тому будь-яких прямих документів і взаємодії з цією країною ми не маємо. Тому побудова альтернативних варіантів – це ще як мінімум одна можливість проговорити про це і зрозуміти, що це є реально чи ні. Тому я би робив ставку на те, що може бути розроблений певний документ, але чи зверне на нього увагу Російська Федерація, чи це буде спонукати їх до проведення будь-яких переговорів, це складне питання. Ми знаємо, що цей формат... Це дуже цікаве запитання. Ви знаєте, а чи буде там представлена Росія? І якщо не буде там представлена, наприклад, Росія, чи не буде вона лобіювати свої інтереси через країни, які можуть бути представлені на цьому саміті, так? Російська Федерація представлена не буде. На це відповідь, здається, Зеленський під час однієї з прес-конференцій давав, але зрозуміло, що так, фактор того, що Російська Федерація має певний вплив
на окремі країни, зокрема Африки, і ми можемо повертатися до певних країн Латинської Америки, але не хотів би говорити про Близький Схід, тому що я таких потенційних прямих партнерів не бачу зараз. Але можу сказати, що з тих 80 країн, які працювали там і впродовж останнього року, я думаю, що склалося зрозуміла і відповідальність, і зрозуміла за те, що вони будуть робити і готувати цей документ. Тому залишається часу мало, але я думаю, що якраз таки Блінкен з Зеленським проговорювали цей формат. Я думаю, якраз таки і участі безпосередньо в Сполучених Штатах в розробці цього документу. Але ж кажу, що ту увагу, яку намагалися привернути Швейцарія до того, щоб Російська Федерація так чи інакше взяла участь в цьому форматі, було відкинуто. Це було зроблено з відповідних і зрозумілих причин, але ж кажу, побачимо, що буде в наступні місяці. Якраз таки 30 зустрічі є ключові. Це саміт Великої Сімки, де якраз таки про те, що ми вже сьогодні говорили, що можуть обговорюватися про додаткові поставки озброєння, зокрема не тільки з Сполучених Штатів, які вже прямують, а також від тих країн, які входять в цей формат, і зокрема систем протиповітряної оборони і Петріотс. Я думаю, це буде якраз таки в підсумковій декларації, взагалі буде обговорюватися в цьому форматі. Це саміт миру, ну і не забуваємо липень місяць, важливий саміт НАТО, якраз таки, який буде проходити у Вашингтоні. Ці 3 ключові зустрічі для світової дипломатії можуть вплинути, а можуть навіть вирішити певні проблемні питання, що стосуються війни в Україні. Тому активно слідкуємо за результатами і деклараціями, сподіваємося на гарний результат для України. Ну а щодо саміту НАТО, якщо я не помиляюсь, нам вже сказали, що на цьому саміті в Вашингтоні поки що нас в НАТО запрошувати не будуть, так? Це зрозуміло, що складно взагалі прогнозувати, коли Україна зможе доєднатися до Альянсу, але те заяви там і Мірчі Джоани, це одного із заступників генерального секретаря НАТО, і заяви Столтенберга, з цих заяв, з риторики зрозуміло, що доволі складно взагалі говорити про те, чи участь, чи взагалі включення України до НАТО, так зване open door policy з політикою відчинених дверей для України буде можливо. Зрозуміло, що на цьому саміті, я думаю, це питання не буде ключовим. Ключовим буде збільшення поставок країнами НАТО до України, зокрема військового озброєння. Це вже є на порядку денному, і це обговорюється вже в так званій комісії Україна-НАТО, яка була започаткована і заснована під час в липні місяці, під час саміту НАТО в Литві в Вільнюсі. Я думаю, ця комісія активно зараз теж працює над виробленням певних документів, якими будуть користуватися лідери цих країн на саміті підсумковому. Ми бачимо, що в Празі буде відбуватися теж один важливий захід в рамках міністрів закордонних справ НАТО, тому ці формати вони активно і дієво працюють, на відміну від результатів, які зараз ще поки не принесла формула миру, то це є кількісна і якісна поставка додаткових озброєнь, які від країн НАТО ми отримуємо. І зрозуміло, що я би робив більш акцент саме на даний саміт і на ті активні результати, які ми можемо досягнути під час проведення переговорів, під час підсумкових зустрічей з лідерами Альянсу. Ну, щодо НАТО, зрозуміло, і вже це не раз казали про те, що Україна в НАТО, поки тут не закінчиться війна, не потрапить. Тому що йде війна в Україні, і НАТО не захоче брати країну, на території якої є активні бойові дії. Тобто вступ України в НАТО можливий тільки після перемоги України. Але якщо казати про Європейський Союз, як ви оцінюєте перспективи? Чи можемо ми вступити в ЄС в найближчому часі? Теж доволі складно прогнозувати взагалі перспективи вступу до Європейського Союзу найближчим часом. Зрозуміло, що Україна виконала майже 100%, як тоді говорив один із лідерів монобільшості Арахамія, що Україна досягнула майже 100% тих вимог, які Європейський Союз ставив перед Україною. Що стосується свободи слова, преси, інших, що стосується введення імплементації європейських законів, затвердження
лідерів антикорупційних відомств, тобто того всього, що Європейський Союз має собі в юридичній площині мати, кожна країна мати перед вступом до Європейського Союзу. І зрозуміло, що ці всі такі вже предметні рішення, і вони були зроблені, вони активно ще впроваджувалися з 2014 року. Що стосується реальної картини, ми бачимо так, що, на мою думку, найбільш відсотковому еквіваленті шансів вступити до ЄС зараз має з наших країн, наших сусідів, має якраз таки Молдова. І в грудні місяці ми це вже зрозуміли по оголошенню тих результатів там і відповідних кваліфікованих доповідей лідерів ЄС, зокрема Єврокомісії і інше. Але зрозуміло, що зараз в найближчий час ми можемо побачити трішечки можливо зміну, тому що 6 по 9 червня будуть відбуватимуться вибори до Європейського Союзу, і побачимо, наскільки новий Європарламент зможе там, наприклад, натиснути в плані того, чи робити певні рішення, що стосуються майбутнього вступу України до ЄС. Що стосується Єврокомісії і що стосується заяв Урсули фон дер Ляєн і Шарля Мішеля, то ми розуміємо, що Україна з їх риторики йде на правильному шляху, але коли відбудеться проектний інституційний пакет вступу України до ЄС, ще невідомо. Тому ми над цим активно працюємо. Як мінімум, вже законодавчо це все закріплено. І побачимо, що буде далі. Кількість антикорупційних законів і відомств, вона відповідає тим потребам, які Брюссель вказує в своїх проєктних документах. Тому побачимо, що буде далі. Якихось конкретних дат я би взагалі б не прогнозував, тому що це доволі така справа складна, і я не думаю, що хтось може вдало відповісти на це питання і, зокрема, активно спрогнозувати цю конкретну дату. І ще таке останнє питання. Сьогодні з'явилася новина, що російський диктатор Владимир Путін 16-17 травня поїде в Китай для переговорів з Сі Цзіньпінем. Повідомляється, що під час поїздки лідери Росії та Китаю обговорять питання партнерства і стратегічної взаємодії, обміняються думками з найактуальніших міжнародних і регіональних проблем. Також, за даними російського видання, Путін і Сі Цзіньпінь візьмуть участь у урочистому вечорі з нагоди 75-річчя встановлення дипломатичних відносин і відкриття років культури Росії та Китаю. Ми знаємо, що до цього Сі Цзіньпінь відвідував Французьку республіку та зустрічався з Еммануелем Макроном. Там Сі Цзіньпінь сказав, що він розраховує на підтримку Макрона щодо врегулювання російсько-української війни. Після цього ми чули дуже багато заяв щодо того, що Сі Цзіньпінь зможе посприяти закінченню цієї війни та, можливо, він може повпливати на російського диктатора Путіна, щоб він від неї відмовився. І зараз така зустріч. На що нам від неї очікувати? Чи дійсно може Сі Цзіньпінь повпливати на Путіна? Якщо так, то навіщо це йому? Як вважаєте? Перш за все, ось нещодавно закінчився вперше за 5 років візит лідера Піднебесної до Європи. І з точки зору геополітики це легко взагалі спрогнозувати, який вектор Китай зараз обирає. 3 країни, 3 лідери, з якими зустрічався Сі Цзіньпінь під час свого візиту. Перша – Франція, про яку вже сказали. Другий – це він зустрічався з Орбаном в Угорщині. Третє – це був візит до Сербії. Якщо я не помиляюся, перший офіційний візит лідера Піднебесної до цієї країни. Зрозуміло, що засоби масової інформації в Україні не висвітлювали там подробиць взагалі перебування і про що вів свої переговори Сі Цзіньпінь під час цього європейського візиту. Але якщо б доволі гарно би проводилися попередні зустрічі з Лі Хуеєм, це спеціальний представник Китаю в Євразії, екс-посол Китаю в Російській Федерації, який відвідував Україну з офіційним візитом, після так званих, якщо ми нагадаємо, переговорів телефонних між Сі Цзіньпінем і Зеленським, які відбувалися 10 квітня минулого року, коли Сі Цзіньпінь в телефонному форматі запропонував
китайське бачення закінчення війни в Україні. І зрозуміло, що цю тему там і цю платформу активно він просував через своїх спецпредставників, а також наголосив ще раз про це під час своєї першої зустрічі за 5 років в Європі з Еммануелем Макроном і сказав, що потрібно вирішувати там це питання. Зрозуміло, що надалі ми бачимо, який формат. Ми бачимо, що президент Російської Федерації знову відвідує Китай, так як і відбувалося це і минулого року. Зрозуміло, що слід очікувати того, що буде відбуватися там обговорення війни в Україні, це зрозуміло. Але на мою думку, Китай ще не зайняв чітку позицію, він так і ж тримається нейтрально, а навіть більш за підтримку України, це окремо можна спостерігати в окремих заявах, а також під час тих зустрічей окремих, які відбувалися в рамках співпраці між Сполученими Штатами та Китаєм. Ми не забуваємо про останній візит лідера Піднебесної в Сан-Франциско на саміт, який відбувався в кінці минулого року. Це доволі важливий був візит, якраз таки де промальовувалась модель військової співпраці між двома країнами, а також питання України розглядалося. Тому я думаю, що контроль і стабільність в цьому регіоні, зокрема не підняття теми Тайваню і інше Китаєм, і це є теж великим плюсом для України на даному етапі, тому що зміну вектору взагалі війни інформаційної, якраз таки в більшу площину з теми України в країни Азії, зокрема, те, що ми можемо спостерігати, що хтось прогнозує, може відбуватися з Тайванем і інше, це доволі гарно, вже є позитивною тенденцією, на мою думку, від Китаю. Зрозуміло, що над цим активно потрібно ще працювати, але доволі важливо було вибудувати цю модель, де лідер України Зеленський може зустрітися з Сі Цзіньпінем. Це було б доволі гарний, прогресивний результат, на мою думку, в перспективі закінчення війни в Україні. І я думаю, що можливо найближчим часом це відбудеться. Ага. А чи не здається вам, що все ж таки Сі Цзіньпінь, він буде і зараз підтримує Володимира Путіна, бо якщо Путін програє, то це буде означати, що програє весь авторитарний, тоталітарний світ, і Сі Цзіньпінь, Іран теж автоматично, бо це диктаторський курс. Я думаю, відповідь на це питання більш прагматична, і політичні амбіції можуть програти від економічної стабільності чи дохідності ринку між Китаєм та Сполученими Штатами. В відсотковому еквіваленті він, здається, в 4 рази більше і переважає економічну співпрацю і долю цієї ринку співпраці Китай-США, ніж Китай-Російська Федерація. Думаю, тут уже більш економіка і не політичні амбіції можуть стати на перше місце. Це така проста відповідь, як не економіста, а як політичного експерта. І зрозуміло, що якраз таки поразка авторитарних режимів чи інші, я думаю, навпаки, Китай, на мою думку, можливо, найближчим часом трішечки буде змінювати ще раз свою геополітичну модель, і той варіант, який був запропонований і під час зустрічі, і дуже гарно пропрацьований в Сан-Франциско між Байденом і Сі Цзіньпіном, на мою думку, він може лише покращуватися. Китай не є відкритим прихильником чи не є відкритим партнером, як Північна Корея, диктаторська країна, чи Іран в форматі війни в Україні, які доставляють і допомагають доставляти військове озброєння для держави-терористки, і ця держава-терористка знищує інфраструктурні і інші об'єкти, знищує українців цією зброєю. Китай якраз таку цю політику не проводить і робить дуже правильне рішення. Зрозуміло, що якщо ми говоримо про модель співпраці Північної Кореї чи Кім Чен Іна і Російської Федерації, то ні до якої будь-якої демократії в світі взагалі не буде йти мова ще найближчі роки. І зрозуміло, що ця модель, вона доволі гарно підходить цим двом диктаторським терористичним режимам країнам. Тому я думаю, що Китай якраз таки цей формат він не поділяє, і зрозуміло, що
та ті формати, в яких існує співпраця між Китаєм та Сполученими Штатами, це і G20, і я думаю, що і найближча зустріч, яка буде відбуватися в листопаді місяці в Ріо-де-Жанейро під час підсумкового саміту. До цього часу, можливо, формат моделі між цими країнами навпаки покращиться. Я думаю, що на це роблять велику якраз таки увагу і акцент, як і представники Державного департаменту Сполучених Штатів, тому що якраз таки під час зустрічів лідерів країн Великої Сімки міністрів закордонних справ в квітні, що зробив Блінкен? Він поїхав з офіційним візитом в Китай. Я думаю, що це проста і вдала відповідь на те, як бачать цю політику дві країни. Дякую вам дуже, пане Микола. Чохсаголно, що знайшли час та приєдналися до нашого ефіру. До зустрічі. Микола Великівський був з нами на прямому зв'язку, експерт-міжнародник, президент Першого міжнародного фонду розвитку України. А тим часом, за оцінкою очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова, ситуація з російським вторгненням на Харківщині стабілізується. Сили оборони України будуть вибивати противника з території. На Сумщині активізації наразі не спостерігаються. Про це він заявив в ефірі національного телемарафону. Тобто, як каже Буданов, цитую, тобто противник, в принципі, вже заблокований на тих рубежах, куди він зміг зайти. Триває операція Сил оборони України з подальшої стабілізації для початку витіснення противника за межі нашої держави. У Державному департаменті США теж прогнозують, що російські окупаційні війська, які наразі намагаються просуватися у Харківській області, не зможуть досягти серйозних успіхів у цьому районі. За словами США, очікують речника Держдепу США Веденда Патела, США очікують, що росіяни упродовж наступних тижнів намагатимуться просуватися вперед на Харківщині і, можливо, досягнуть певних успіхів, але не значних. І сьогодні президент України Володимир Зеленський, як відомо, зустрівся з держсекретарем США Ентоні Блінкеном, і він там під час зустрічі з ним наголосив, що для захисту Харкова і області необхідно як мінімум 2 додаткові зенітно-ракетні комплекси «Петріот». Ці та інші питання ми плануємо обговорити з паном Василем Лаптійчуком, полковником Служби зовнішньої розвідки у відставці, експерт з питань зовнішньої безпеки та російсько-українських відносин. Пане Василе, вітаю вас. Сілям алейкум. Добрий вечір. Добрий вечір. Харківщина. Яка наразі там ситуація за вашими оцінками? Чого намагаються зараз досягти російські окупанти? Чому вони зараз пішли на Харків, ваша думка? Це питання до експертів військових, до співробітників Міністерства оборони, зокрема Головного управління розвідки, про яке ви щойно сказали. Ми можемо лише констатувати, що Росія продовжує війну, вона її буде продовжувати до тих пір, доки зможе. Для того, щоб вона не змогла її продовжувати, це вже питання, скажімо, до представників відомств національного безпекового рівня. От вони вам могли б казати, що війна буде продовжуватись доти, доки Росія не почне воювати всередині, сама з собою. Там у них є не десятки, а навіть сотні народів, між якими жевріють купи різних проблем. Міжетнічного, міжрелігійного, міжконфесійного, міжрегіонального. Вони незадоволені станом кордонів, станом того, що один регіон дотаційний, інший донор, як споживач. Таким чином, доки Україна тими засобами, які є, як правило, у розпорядженні будь-яких країн світу нормальних, не вживе заходів, щоб зупинити війну, запаливши війну всередині Росії, доти Росія буде з нами воювати. В Харкові, в Сумах, сьогодні там в Одесі, ще десь. Яка різниця? Це все тактичні речі, які дійсно є атенцією того ж Головного управління розвідки Міністерства оборони, відомчої розвідки, про яку ви щойно згадували. Ну, що ви маєте на увазі, коли ви кажете про те, щоб підпалити там внутрішню війну в Російської Федерації? Тобто це підтримка національних рухів за незалежність внутрі Російської Федерації? Чи це можливо, чи є така перспектива? Просто мені здавалося, що зараз там Росія просто вибила всю опозицію, яка можлива була бути, і зараз всі знаходяться або в Європі, або в США, ні? Про необхідність випустити агресію росіян
всередині власної країни говорилося давно, 10 років, 15 років, завжди говорив. Просто менеджмент країни, безпековий менеджмент, зокрема посадові особи, які мали б такі речі впроваджувати в життя, вони ігнорували ці речі, вони дружили з росіянами, вони підписували з ними угоди, що ми не працюємо по них і так далі. Тому, якби навіть зараз це почати, це було б дуже важко і дуже довго. Якби ми це почали так, як про це просили, скажімо так, фахівці із середньої ланки менеджменту тієї ж національної розвідки, Росія б не воювала з нами, а намагалася б загасити пожежі всередині країни, які палали б дедалі більше. І не лише на міжрелігійному рівні. Там у них дуже багато різних протиріч. Там народи, які колись між собою воювали, багато століть знищували одне одного. Потім між ними встановили несправедливі, як вони вважають, кордони. І ви знаєте, сотні отих племен і народів, вони ту агресію, яку вони зараз несуть в Україну, якщо б вона в них була і в них була потреба її кудись випроснути, треба було їм допомогти і підштовхнути для того, щоб вони воювали самі з собою. Угу. А чи є така перспектива, тобто, чи є лідери національних рухів, наприклад, в тих регіонах Росії, які могли би отримати ось цю незалежність, можливо, яку вони і хотіли отримати в 90-х роках, але Росія просто не дозволила це зробити. І як ми можемо це підпалити, на вашу думку? Росію ніхто б не запитував, власне, її керівництво ніхто б не запитував, оскільки там завжди є ґрунт для протестів. Просто цим треба було скористатися і вже не сьогодні. Тому що якщо починати зі створення, скажімо так, такого собі антикризового центру, який вивчає Росію, який би мав створити модель вразливості Російської Федерації, це треба було починати з етнопсихологів і етнологів і закінчуючи фахівцями з зовнішньої політики Російської Федерації. І в кожному напрямку соціологи, економісти, у військовому середовищі фахівці, вони б могли знайти протиріччя, могли знайти слабкі місця, у які слід було бити. Але для цього треба було працювати вже багато-багато років. Про це неодноразово говорили, ще раз кажу, на середньому керівному рівні Національної спецслужби, яка мала б цим займатися. Але керівництво у всі часи, починаючи від Кучми і закінчуючи Зеленським, воно у всі часи ігнорувало факт необхідності перенести війну на території Російської Федерації. Це називається у науці асиметрична війна. У нас немає тих сил і засобів, які є в Росії, але могли б її зайти зсередини. Росіяни, по-своєму, треба віддати належне, готувалися до цього. Вони дійсно дуже посилили свої внутрішньої служби, контррозвідку. Вони хотіли цьому перешкодити, якби з нашого боку була дія. Але навіть дії цієї не було. І на сьогодні російське суспільство, воно міцніше, ніж було раніше, але що раніше почати працювати по Росії так як це робиться з воюючою країною, яка загрожує самому життю України, то швидше будуть результати. На сьогодні ще жоден безпековий орган України не почав цієї роботи. І, наскільки я знаю, на грудень минулого року не почав і не збирається. А як ви оцінюєте пропаганду Російської Федерації? Бо мені здається, що сьогодні проти України воює не лише Путін і путінський режим, а вся Росія. І люди, які одурманені ось цією російською пропагандою, вони дійсно вірять про те, що вони тут воюють з нацистами і так далі. І навіть коли там ми бачимо дуже багато соціальних роликів, коли там просто на вулиці людей питають, чи правильно робить путінський режим, вони відповідають, так, дійсно правильно. Це 140 мільйонів людей, які просто одурманені з цією пропагандою. Тобто, якщо працювати, то, можливо, ось з пропагандою треба боротися, чи як? Вони хотіли. Знаєте, я б не чіпав ту ступінь агресії, я б її переніс на внутрішні конфлікти. Хай будуть агресивними. Ми їх не перевиховуємо. Вони хочуть бути агресивними, вони хочуть ненавидіти Україну. І для цього є дуже багато історичних і таких географічних передумов. По-перше, як ви знаєте, вони всі оті сотні племен і народів вийшли з Київської області, десь там, чи південніше трохи, із Черкащини, і Житомирщини.
І ми своїм фактом існування ми загрожуємо їхній внутрішній, інтелектуальній, історичній безпеці. Без нас вони виявляють там ледь не чукчі, там якути, буряти, карелофіни, удмурти. Розумієте, а з нами вони русичі, вони з Київської Русі, в них тисячолітня історія. Тобто вони борються за власне існування, за достойне, як вони вважають, існування. Вони не можуть вигадати власної історії. Тому те, що вигадала, власне, започаткував Петро І і затвердила Катерина II, вони за нього тримаються як зубами, як потопельник за останню соломинку. Тому вони будуть воювати за це. Крім того, що означає Російська Федерація, що означає Україна для мешканців Російської Федерації, у яких 50% території вічна мерзлота, і лише 15% території Російської Федерації рекультивується, тобто обробляється. Це дуже невеличка порція. Тому вони так здуріли за цей Крим, тому що це субтропіки, це пальми, реальні пальми на березі моря, розумієте? Для них це дуже важливо. І їм, знавці етнопсихології російські в тих інституціях, які працюють, вони їм закинули традиційну для агресорів ідею «наша земля». У людини, тим більше у кочівників, які пересувалися території теперішньої Російської Федерації і жили за рахунок підсічного господарства, бо в них чорноземів таких там майже не було, тільки тут біля України. Вони кожні 3 роки міняли територію, бо той ліс та тайга, яку вони спалювали, той попіл, він закінчував свої агровластивості через 3 роки. Їм треба було йти далі. Вони воювали одне з одним усе життя. І тепер їм дається чорноземи українські, Крим, водні ресурси, тепло, плюс їм гарно за це платять. І оце все об'єднує російську націю у війні проти України. Вони щирі у цій війні, вони хочуть захопити землі, вони хочуть вбивати, так як убивали їхні предки тисячі років, кочуючи територію Росії і воюючи за природні ресурси. Українці це не робили, тому що тут клімат і чорноземи дозволяли вести осідле господарство. У кожного був свій ставок, пасіка, там, не знаю, ліс, садок, поле, воли, корови, все було своє. Земля удобрювалася, вона рекультувалася. Росіяни, вони звикли убивати за землю. Вони рухалися з однієї території на іншу. Тому це, власне, природні агресори. Якби їм допомогти, знову ж таки, собою воювати, а не з нами, це було б, взагалі, знахідкою. Можливо, це єдиний шанс зупинити колись цю війну. Тобто, чи правильно я розумію, виход на кордони 1991 року, деокупація Криму, деокупація Донбасу, це ще не перемога, бо поруч з нами є Росія, є ці люди, які одурманені російською пропагандою, агресивні люди, які хочуть воювати за території, хочуть воювати за землі, і треба зробити так, щоб Росія дезінтегрувалася, або там була війна внутрі Російської Федерації, у них просто не було часу нападати на інші суверенні країни. Саме так. У цій війні, звичайно, було перемогою завершити виходом на наші державні кордони, міжнародно визнані, і змусити агресора платити репарації, компенсації і інші форми виплат. Про це можна вже, звичайно, дискутувати тим, хто любить ділити шкуру невбитого ведмедя. У цій війні це була перемога. Але, розумієте, ця війна не може завершитися до реструктуризації, власне, до розпаду Російської Федерації як держави. У Конституції Російської Федерації 4 області України і Крим є територією Російської Федерації. Навіть якщо ми їх виженемо на міжнародно визнані наші кордони, наші національні кордони, то ми будемо вважатися агресором. У Російській Федерації в Конституції у новій редакції не існує вже способу виходу будь-якої землі з території Росії, яка хоча б один раз туди попала. Тобто ми вже, власне, ми попали. Ми в Російській Федерації, частина нашої держави є їхньою територією. Навіть якщо ми виженемо їх, навіть якщо вони сильно ослаблять і повоюють трохи між собою, будь-яка політична сила, яка оголосить повернення до складу Росії, Криму, Запорізької, Херсонської та інших областей, можливо, там Донецької, Луганської, звичайно, вона миттєво набере голоси у Державну Думу. Президент, який оголосить повернення Росії тих територій, які вони втратили в Україні, набере більшість. Тобто Російська Федерація дійсно має реустановитися, вона має зникнути в теперішньому вигляді і шляхом проведення установчих зборів тих територій, які захочуть
об'єднатися у нову Росію, написання нової конституції з визначенням території Російської Федерації в межах міжнародно визнаних кордонів. Лише так. Це шлях тривалий і, дивлячись на реалії сьогоднішні, як український менеджмент безпековий ставиться до цієї проблеми, це вічна проблема. Ми нічого не робимо для того, щоб Росія зупинила війну в Україні. Ми лише відбиваємо. Вони ведуть активну політику, ми реактивну. Вони діють як розвідка, ми як контррозвідка, якщо це перевести на мову спецслужб. Тобто вони діють, а ми лише реагуємо. Замість того, щоб змусити їх реагувати на наші ініціативи. І міжнародні, і на території Російської Федерації. Ми лише реагуємо. Ми досі, вони з нами граються як кішка з мишкою. Те, що нам допомагає півсвіту, поки що дозволяє цій кішці не з'їсти цю мишку. Як буде далі, важко сказати. Але, знову ж таки, війна ніколи не закінчиться, так як у нас, скажімо, існує стан війни між Північною і Південною Кореєю. Просто там одна держава вважає, що її територію захопила, а інша вважає, що іншу захопила. Так само буде з Російською Федерацією і Україною. Але точно можу сказати, що вони не, в разі, якщо вони залишаться у вигляді теперішньої держави, вони ніколи не змиряться з тим, що 4 області України і Крим, які вже записані у них, відійдуть назад Україні. Вони будуть готуватися з першого дня до наступної війни, так як вони з 91-го року готувалися до реінтеграції України у мирний чи воєнний спосіб. Вони готувалися до цього з перших днів так званої незалежності Російської Федерації. Вони не мали надання Україні незалежності як якийсь серйозний факт. У них була рокировка влади, у них був своєрідний переворот, вони усунули Єльцина, і для цього треба було СРСР перейменувати в СНГ. Вони не думали, що відцентрові сили будуть такими потужними. І тепер вони завершують те, що, власне, до чого вони готувалися з 92-го року. Ну, ви ж бачите, що, на жаль, наші західні партнери дуже бояться, коли їм кажуть про дезінтеграцію Російської Федерації, бо кажуть, що там є ядерна зброя, та і це може привести до ядерної війни, тому не можна це робити, не можна працювати в цьому напрямку. Ну, треба ось воювати, відвоювати свої території, але все ж таки західні наші партнери ще чітко не можуть сказати, як Україна переможе, але все ж таки ми бачимо ось цей страх перед ядерною зброєю. Що з цим робити? Так, російська пропаганда, російське Міністерство закордонних справ, служба зовнішньої розвідки Російської Федерації, вони роками, особливо місяцями останніми, чи в останні роки місяці, вони дійсно поширювали через усі можливості, офіційні, неофіційні, через агентуру, ідею про те, що якщо ті країни вступлять у війну, або якщо вони НАТО допомагатимуть Україні, якщо будуть втручатися, або якщо Росії просто не вдасться завоювати Україну, то Росія застосує ядерну зброю. Цілком можливо, що вона застосує по Україні ядерну зброю. У мене, наприклад, сумнівів жодних немає, що їх будь-що зупинить. Я на сьогодні не почув аргументу, чому вони цього не зроблять. Навпаки, оскільки на Заході бояться ядерної зброї, то вони неодмінно повинні продемонструвати, що вони ладні її застосувати. Звичайно ж, не проти Естонії чи Польщі, а по Україні, оскільки Україна вже в стані війни. І те, що нам трошки більше після цього стануть допомагати, можливо, не факт. Тому що, можливо, дійсно, ті уряди західні, які працюють на власного виборця, да? Скажімо, там чеський уряд для чехів, польський уряд для поляків, звичайно, вони зацікавлені в збереженні миру, там, екологічного стану і так далі у власних країнах. Тому тиск на Україну може лише збільшитися після ядерного удару по Україні. Це одна з версій, але так як я розумію російську психологію, російські безпекові хотєлки, то воно саме так і може бути. І якогось у кращий бік для нас ситуація не цього. Дякую вам дуже. Чохсаголос, що знайшли час та приєдналися до нашого ефіру, відповіли на наші запитання. Зустрінемося в інших ефірах телеканалу АТР. Чохсаголос, дякую. Василій Лаптійчук був з нами на прямому зв'язку, полковник служби зовнішньої розвідки у відставці, експерт з питань зовнішньої безпеки та російсько-українських відносин був з нами на прямому зв'язку. Ну а я, на жаль, вже повинна завершувати цей ефір, але ви ж залишайтесь першим кримсько-татарським телеканалом АТР, бо далі інформаційна програма «Заман». Наші журналісти розкажуть вам про найактуальніші події, які сталися на території тимчасово окупованого півострова Крим і не тільки. Ну а ми вже зустрінемося
Зустрінемось завтра з вами в 17:00 в ефірі інформаційно-аналітичної програми «Прайм». І не забувайте підписуватись та ставити лайки на наш YouTube канал. Це дуже для нас важливо, бо таким чином ще більш людей зможуть побачити наші ефіри і наші программы. Сайгылар кадашлар, АТР телеканалының экранлары башындан айрылмаңыз. Сіздерге ең сон ве ең актуаль хабарларны бермеге девам етежекміз, аңлатмаға девам етежекміз ве сіз де біздің yayınımызға дестек бере білесіңіз, исе қоша білесіңіз. Бұның үшін YouTube sayfamızga abone olmanız ve like қойылмаңыз yeterli olacaktır. Yarın ise yayında Allah қызмет есе Мeclis Reisimiz Rifat Ağa Çuparov'ның 18 Mayıs күніне бағышланған tedbirler hakkında laf edecekmiz. O sebepten yarın saat 17'de ATR telekanalının yayınında görüşmek üzere.